Гідрообладнання для запорізьких рятувальників. Українські благодійники завдяки фінансуванню із США передали нашим фахівцям водолазні костюми та додаткове оснащення. Усе це забезпечить максимальний комфорт під водою. Зокрема, гідрокостюм розроблений спеціально для роботи у складних умовах. Завдяки додатковим кевларовим і силіконовим вставкам рятувальники зможуть тривалий час перебувати у холодній воді, заощаджуючи запас кисню. Окрім 5 гідрокостюмів, вони отримали шоломи, термобілизну та рукавички. Запорізькі спеціалісти вже випробували оснащення на практиці у водоймі. Результатом залишили задоволені. Водолазні підрозділи аварійно-рятувального загону виконують свої завдання за призначенням у будь-яку пору року, при будь-яких умовах. Найскладнішим періодом року є зимка, да? Зима. Чому це? Да? Не тому, що треба вдягати багато одягу, да? А тому, що роботи ведуться під кригою. Крига сама по собі є небезпечною.